Друзі, у кожного з нас власна передова. Учні Милинівської філії Лофицької гімназії номер 1 5 класу наробили виробів на трудовому, і сьогодні біля маркету «Хвилинка» ми продаємо ці вироби, і всі кошти передамо нашим воїнам на передову. От подивіться, які гарні вироби. Дівчатка, стопудово ми всі продамо. Слава Україні! Героям слава! Завтра на фронт їду, машину прийшов. Ну ні, візьми ще. Та ні, одне собі, одне виховується. Ну хорошо, хлопцям подарую.